В нього гляді ще одна посилка з Китаю. Ось отакі вона в упаковці. По трек номеру вона не прослідковувалася. Оцінив її продавець $8, хоча фактично заплатив я за неї $0.96. Всередині повинні бути наушники, зроблені під марку Xiaomi. Йшла посилка до мене 17 днів. Ось в такому пакетику запаковано. Досить непогано. Подивимося, що всередині. Всюди закрито. Цікаво, гарно зроблено. На перший погляд дуже гарно зроблено все. В комплекті йдуть ще додаткові дві пари накладок різних розмірів і відповідно на самих наушниках вони вже є ще одні. Якість досить хороша, на мій погляд. По суті, є ще кнопочка, можливо, вона і робоча. Хоча брав я і суто із-за наушників, але дуже гарно все зроблено. Наявність робочого стану зараз ми перевіримо. Звук іде з двох наушників. Скажу так, рекомендую взяти. Ціна досить нормальна для такої якості наушників. Одним словом, рекомендую. Ссылка буде в описі. Кого цікавить, замовляйте. Всім, кому відео сподобалось, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал.